Мріяла потрапити в казку жителька закарпатського села теж. І вона таки здійснила дитячі бажання і перетворила будиночок у горах на казковий палац. Як це – жити в казці і що для цього треба, розкаже Мар'яна Мартин. На стелі квіти, на стінах тигри та павичі. А ще золотими візерунками покрита шафа та туалетний столик. Обрамлення дзеркала – усе у камінні. І це не музейні експонати і навіть не спальня якихось вельмож чи султанів. Тут спить Мар'яна Ньорба, жителька гірського закарпатського села Оленьова. Мені подобався імператорський стиль, тому і з перемішку із барокко. Ну і так воно змішалося тут трішечки одного і трішечки іншого. Тепер ви як королева. Да, тепер як королева. Мар'яна не вельможа, і ці меблі та власне ремонт, як то кажуть, по-багатому. Їй не дісталися у спадок від родичів князів. Все це жінка зробила власноруч із звичайних будівельних матеріалів. Я за освітою економіст. А займалася чим? Начальник пошти. Цей маленький будиночок у гірському селі жінці дістався у спадок від бабусі. Коли переселилися сюди, почали робити ремонт. Мар'яна перебувала в декреті. Із шпаклівки зробила на стелі кухні ось ці квіти. І зупинитися вже не змогла. Потім воно перенеслося сюди на водопад. Хотілося, він ще зараз не працює, але в основному ось в такому плані. Хотілося трішечки цього звука, води. Далі інша кімната, можу показати. Ну, тут дуже такий більше ідеї совисті. Весь дизайн – ідея господині. Працює без ескізів, як серце підказує. Так у вітальні будинку з'явився камін. Згодом із звичайного плиточного клею жінка зробила рельєфну стелю та фігури оленів на стінах. В лісі живемо, тому воно якось само надихає, тому що така атмосфера, вона розлаштовує, щоб люди могла себе якось відчути в цій атмосфері, тому це все звідти з лісу перенеслося ось сюди, в будиночок. У такому лісовому дизайні оформлено й коридор. Оленячі роги служать вішалками. Із клею та шпаклівки тут зроблені комод, вазони для квітів, прикраси. Навіть м'які меблі Мар'яна зробила самотужки. Аби все відповідало дизайну, Мар'яні довелося опанувати ще й професію столяра. Ось цей диван жінка змайструвала самотужки. Каркас з дерева, поролон, шкіра. 4 дні роботи і диван готовий. Що надихнуло Мар'яну на творчість, вона досі не знає. Каже, в житті пензля в руках не тримала. Незнайома жінка з гончарним колом та навіть родичів митців немає. До життя по-королівське швидко призвичаїлися рідні жінки. Особливо син Давид. Хлопчик і сам взявся до творчої роботи. Майструє ось такі будиночки. Це було як каміння, це підлога. Ну не підлога, а доріжка. А це самий домик. Мені це подобає. Кімната це мені та подобає з орлами. Ну там і з тваринами. Коли я заходжу в ту кімнату, то коли сумний, то мені сірей насліп піднімає. Зовні будинок сім'ї теж стильний. На подвір'ї багато скульптур, навіть димар. І той у позолоті. Цьогоріч жінка планує завершити оздоблення у дворі. У нас тут і журавлі, і такі грибочки, це гойдалка у вигляді грибочків. Тут єдинорог теж лісова істота. Нині біля казкового будинку нерідко зупиняються туристи. Ось так квіти на стелі змінили життя жінки від поштарки до мисткині. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.